Привіт усім! Ви дивіться, які нереальні суперкласні ось такі сандалі для хлопчика від бренду Madelan. Мають зручну таку на трішки потовщену підошву, ідеально підходить для літніх прогулянок. І ось такий класний декоративний верх, дуже прикольненько виглядає, такий ніби як дракошик. Їх легко та зручно одягати з допомогою ось таких двох листочок. Ось так, і цю можна регулювати. І всередині у нас йде така м'ясенька устілка, тому ніжці максимально комфортно. Це такий якісний текстиль, який та приємний на дотик. Вони дуже класно виглядають. Важливо те, що комфортні та м'які для ніжки, тому це просто незамінна річ для пляжу. Щоб дало вибрати розмір, заходьте на сайт ilovemami.com.ua в таблиці розмірів. Далих вам покупок у ilovemami.com.ua.